Під час зустрічі з головами ОСББ смілянських багатоповерхівок серед іншого було піднято й питання, як буде жити місто в період вимкнення світла в осінньо-зимовий час. Ми не впливаємо на обленерго. Для мене основний обов'язок і основна задача – забезпечити об'єкти критичної інфраструктури. На жаль, у нас деякі об'єкти критичної інфраструктури нашого міста – це, зокрема, котельні, КНС-ки, ПНС-ки, підкачуючі насосні станції, каналізаційні насосні станції. Зокрема, також не входять в мережу критичної інфраструктури. Так, ми забезпечені генераторами, в більшості випадків ми забезпечені генераторами, це, зокрема, котельні, КНС, ПНС. Яка буде зима, самому Богу відомо. Ну, ніхто нічого не знає. Забезпечити будинки з електроопаленням, цілодобовим постачанням електроенергії, ну, ніяк. Я не в змозі, ну, відверто. Знаєте, мені там закидають деякі, там, що ви не можете навіть забезпечити міську раду цілодобово. Ну, принципово я навіть не хочу. Ми не є об'єкт критичної інфраструктури, міська рада. Там ми сидимо так само, як всі інші люди, по графіку там 2x4 або 2x2 відповідно, сидимо на графіку відключення електроенергії. Слава Богу, з обленерго в нас є певні домовленості про те, що ми не вимикаємо, не відключаємо об'єкти критичної інфраструктури, крім деяких, які технічно не можна вимкнути. Взимку, в разі блекауту, я хочу всім повідомити, у нас розроблена схема постачання електроенергії, зокрема внутрішня схема для об'єктів критичної інфраструктури, знову ж таки зазначу. В разі повного блекауту, якщо повністю, там, як було в 22-му році, вимикається країна, вимикається місто, вимикається область, нам треба 4-4,5 години. Ми, в принципі, завдячуючи нашим європейським партнерам, завдячуючи обласній військовій адміністрації, нас забезпечили в минулому році і в цьому році значною кількістю генераторних установок великої потужності. Починаючи там від 200 кВт, від 100 кВт і закінчуючи максимально у нас є 1,1 МВт. 1,1 МВт – це значна установка, якою ми можемо там забезпечити деякі об'єкти критичної інфраструктури. Ви знаєте, в державі політика складається в тому, встановлення когенераційних установок, газогенераторних установок. Наше місто в Мінрегіоні пройшло відбір, 11 точок, да, приєднання. Мінрегіон має на увазі, ну, ми хочемо отримати їх безкоштовно, звичайно, тому що сьогодні когенераційна установка вартує значних коштів. На жаль, місто не може там купити її за 700-800, ну, порядок цифр такий, від 500 тисяч євро починають коштувати когенераційні установки. Зрозуміло, що когенераційні установки ми вже прораховували по обленерго і по облгазам, виготовлення технічної документації, підключення, закупівля матеріалів, якщо навіть безкоштовно достається нам генераційна установка, буде вартувати від 10 до 15 мільйонів гривень. Це також значні кошти, які треба закумулювати і десь знайти в міському бюджеті. Тому на сьогодні ми працюємо з компанією USAID, програма міжнародної підтримки. Сподіваємося, що вже в нас є певні усні домовленості про забезпечення газогенератора на потужність 500 кВт на одну із котелень міста, де в нас немає звичайного генератора в разі блекауту повного. Поцікавились присутні, чи має змогу міська влада сприяти і допомагати в оформленні кредитів в рамках програми «Green Дім», запропонованої Міністерством енергетики України. По розробці сонячних панелей на встановленні будинку, щоб забезпечувати частково, допустимо, електропостачанням свої будинки. Вона якось враховується в бюджет міста, чи це треба самому шукати інвесторів, які не враховується це в бюджеті міста, я одразу відповім. Є державна програма, всі вже про неї чули, знаєте. Хтось вже навіть намагався нею користуватися, там, з моїх знайомих, скажімо так. Бюджет міста ніяким чином не впливає. Ви оформлюєте там безвідсотковий кредит або розстрочку. Міська програма підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків не включає таких пунктів допомоги, зазначили посадовці.